Презентації, дискусії і тренінги Дніпро приймає міжнародний натовський форум. У ньому візьмуть участь майже 300 військових та цивільних лікарів. Серед основних напрямків – захист від хімічної, біологічної та ядерної загрози, екстрена допомога постраждалим у гарячих точках. Серед пріоритетних питань, які розглядатимемо – безпека та здоров'я дітей і літніх людей на сході України. Адже це найбільш соціально незахищені групи населення. Також у центрі нашої уваги – допомога маломобільним людям. В Україні такий медичний форум вперше. Його організували програма «Гуманітарна ініціатива Гарварду», програма НАТО «Наука за мир і безпеку» та Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова. Форум триватиме до 15 листопада. Практики, ті методологічні рекомендації, котрі можуть бути від фахівців НАТО, є для нас також цінними, оскільки ми маємо підходити до це не лише просто як реагування до операцій складних, випадків, але взагалі до підходу до турботи про здоров'я власне самих військовослужбовців і тих, хто потрапляють в певні проблеми зі здоров'ям. І цей комплексний підхід нам дуже цінний від них. Натовськими програмами психологічної реабілітації та соціальної адаптації опікуються цільові трастові фонди. За 5 років кваліфіковану допомогу психологів на тренінгах отримали понад 700 атовців Дніпропетровщини. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».